Ви не повірите, я виклала цю інформацію в групу, адміни групи видали моє повідомлення і заборонили надалі мені писати щось в групі. От таке. Так, петиція, так само, як і багато інших проукраїнських проєктів в Німеччині, які я створював чи започатковував, у вагомій кількості українських груп блокуються. Тому що більша частина адміністраторів цих груп, це така собі, така відчутна кількість. У мене в Телеграмі можете знайти більш детальні публікації про ці групи. Власники, фанати російського світу, росіянці, просто долбайоби, дивні українці, українці-зрадники, просто мерзотники, і загалом досить такі гнилі тупі люди. Якось так, на жаль. Є групи, які опублікували, одобрили, є блогери, які підтримали петицію та інші проукраїнські проекти, а є мразі. Нічого з тим не поробиш, таке життя, мусимо змиритися і жити далі. А ви киньте скаргу і вийдіть звідти.